Стратегія Заходу провалилася. Які умови миру пропонують Україні? Зараз саме час розглянути деякі компоненти різних мирних планів і проблеми, які вони можуть приховати. За останні кілька днів спекуляції з приводу потенційного рішення щодо України з боку майбутньої адміністрації Трампа активізувалися. У минулому нібито розробляли і інші плани, зокрема пропозицію, написану генерал-лейтенантом армії США у відставці Кітом Келлогом у травні 24-го року. Згідно з цим планом, США продовжують озброювати Україну, щоб утримати Росію від нападу під час або ж після досягнення угоди, але за умови, що Київ погодиться почати мирні переговори з Росією. Тепер у репортажі The Telegraph описується розроблений план, який містить у собі створення буферної зони, заморожування конфлікту, збереження Росією утримуваних територій, накачування України американською зброєю для стримування Росії та відкладання вступу України до НАТО на роки. Зараз час розглянути деякі компоненти цих планів і проблеми, які можуть бути приховані. Ми можемо розглядати тільки потенційні компоненти, оскільки реальність така, що затвердженого плану Трампа щодо України поки що не існує. На жаль, не існує і стратегії США щодо України, яку розробляла адміністрація Байдена останні 3 роки. Потенційні компоненти будь-якого майбутнього плану адміністрації Трампа можуть охоплювати деякі або всі з тих, які будуть розглядатися у наступних пунктах. Заморожування конфлікту. Якщо конфлікт буде заморожено вздовж поточних ліній, то Росія, як і раніше, окупуватиме майже 20% суверенної української території. Головною метою України у цій війні є повернення всіх окупованих Росією земель і повернення до кордонів 91-го року. Хоча це і не неможливо, наразі це виглядає дуже складним, враховуючи перевагу Росії в живій силі та її дуже масштабну оборонну діяльність, яку вона розвиває з кінця 22-го року. Крім того, наразі росіяни в Україні мають стратегічний та оперативний імпульс. Вони прискорили захоплення української території під час свого майже річного наступу на Сході. І це, незважаючи на величезні і дедалі більші втрати. Росіяни вважатимуть, що в разі мирних переговорів вони вестимуть їх із позиції сили і не захочуть іти на будь-які поступки. Україна, можливо, сподівається, що утримання частини Курської операції дасть їй певну переговорну силу. Однак Курська операція покликана змінити траєкторію війни, поставити під загрозу російську територію і змусити Путіна вжити воєнних і політичних заходів, не досягла цих цілей. А оскільки за чутками російсько-північно-корейські сили чисельністю 50 тисяч осіб групуються зараз для масштабного наступу, до моменту початку перемовин Україна може не втримати ані будь-якої частини Курської області, ані будь-чого іншого. Нарешті, заморожування конфлікту означає, що багато українців залишиться в окупованій Росії. Існує більш ніж достатньо доказів систематичного грабунку, гвалтувань, убивств, тортур, довільних розстрілів військовополонених і викрадення дітей в окупованій Росії Україні. Це задокументовано українськими урядовими агентствами, вченими та західними дослідниками, такими як Джейд Маглін. Це робить будь-яке заморожування конфлікту на утримуваній території стратегічним і моральним провалом західних політичних лідерів. Буферна зона. Згідно з останнім витоком інформації, один із можливих компонентів плану передбачає створення 1200-кілометрової буферної зони. По суті, вона буде схожа на демілітаризовану зону, яка розділяє Північну і Південну Корею. Різниця лише в тому, що корейська демілітаризована зона має довжину 250 кілометрів, а українська буде майже у 5 разів довшою. Це надзвичайно довга ділянка місцевості для забезпечення розділення двох сторін, і якщо вона буде засіяна мінами та іншими подібними пристроями, що перешкоджають перетину кордону, то на створення такої зони можуть піти роки. І так само, як у випадку з корейською демілітаризованою зоною, необхідність в існуванні української може зберігатися багато десятиліть. А наскільки широкою може бути буферна зона? Це майже, напевно, буде спірним питанням між Україною і Росією. Обидві сторони захочуть, щоб вона перебувала на території, що належить іншій стороні. Найімовірніше, вона просягатиметься на рівну відстань від тієї лінії фронту, яку буде визначено на узгоджену дату. Але наскільки далеко в кожному напрямку?
Це осяжна військова угода 2018 року, підписана Північною і Південною Кореєю, приклад не тільки того, як можна створити буферну зону, а й того, як усе може провалитися. Північна Корея розірвала цю угоду у 23-му році. Іншою особливістю корейської демілітаризованої зони є те, що американські війська зберігають свою присутність на Корейському півострові в межах спільної стратегії підтримки перемир'я між двома Кореями. Подібна пропозиція для України наразі не розглядається. Ба більше, будь-яка присутність американських військ відкидається тими, хто перебуває в таборі Трампа. Як і Байденом майже 3 роки тому. Тому для забезпечення миру і дотримання умов будь-якої угоди, пов'язаної з буферною зоною, потрібна присутність інших військових сил. І ось тут-то все і стає по-справжньому цікаво. Миротворчі сили? У доповіді, опублікованій у The Telegraph, повідомляється, що джерела в таборі Трампа заявили, що війська із забезпечення дотримання буферної зони мають прибути з Великобританії та Європи. А це означає, як зазначає, до речі, одне з новинних джерел, ми не збираємося відправляти американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні. І ми не будемо за це платити. Нехай це зроблять поляки, німці, британці та французи, сказав один із членів команди Трампа. І з цим є кілька проблем. По-перше, і Україна, і Росія повинні будуть домовитися про те, які країни нададуть війська для миротворчих сил. Зрештою, Великобританія та Європа протягом останніх кількох років постачали Україні зброю, яка використовувалася проти росіян. Мало ймовірно, що Росія погодиться на європоцентристські сили. Натомість вона, ймовірно, наполягатиме на тому, щоб до їхнього складу входили представники європейських, центральноазійських та африканських країн, і щоб вони перебували під управлінням ООН. Це будуть непрості переговори. Ще одним питанням буде пов'язаним із миротворчими силами буде готовність країн надати свої війська. Країни всього світу спостерігали за цією війною і дізналися про надзвичайну смертоносність сучасного поля бою. Якщо більшість країн не бажали відправляти свої війська до відносно менш небезпечного південного Афганістану в 2010-х, чому ми повинні думати, що вони будуть готові надати свої сили для підтримання миру в тому місці, яке, ймовірно, стане найнебезпечнішою 1200-кілометровою ділянкою на землі? Заходи контролю. Якщо буде встановлено припинення вогню або перемир'я, будуть потрібні заходи контролю. Хоча це буде в основному роль миротворчих сил, інші аспекти будь-якої угоди, дотримання яких необхідно буде перевіряти, може включати таке. Концентрація сил певної чисельності на задній відстані від буферної зони. Рух літаків у межах певної відстані від буферної зони. Будь-яке порушення умов, узгоджених у межах припинення вогню або ж перемир'я. На цьому етапі варто визначити деякі результати переговорів між Україною, Росією та третіми сторонами. Перший можливий результат – це перемир'я, яке являє собою неофіційне припинення бойових дій, зазвичай локальне і короткострокове. Це, ймовірно, найменш бажаний результат, але він може бути корисним, поки тривають переговори. Другий результат – припинення вогню, тобто угода про припинення бойових дій, досягнута шляхом переговорів. Зазвичай такі угоди лише призупиняють війну, а не припиняють її. Нарешті, ми можемо побачити перемир'я, офіційну угоду про припинення бойових дій під час війни. Вона завершує війну, але все одно потребує перемовин та узгодження мирного договору. Усі вони потребуватимуть певного рівня перевірки. Постачання більшої кількості зброї в Україну – це один із найцікавіших елементів, що з'явився внаслідок витоків інформації про мирну угоду адміністрації Трампа для України. Ключове питання полягає в такому – чи є у Сполучених Штатах та Європі реальна можливість збільшити постачання зброї в Україну в короткостроковій та середньостроковій перспективі? Досі вони постачали велику кількість наявних у них запасів, але темпи поставок були недостатніми для того, щоб Україна змогла виграти цю війну. За останні 3 роки відбувалося деяке розширення оборонного промислового потенціалу, але навряд чи цього буде достатньо для того, щоб забезпечити більш швидкі поставки західної зброї в Україну. Це ускладнюється ще 2 проблемами. По-перше, у Сполучених Штатах є низка військово-стратегічних планів, як передбачають наявність різного обладнання та боєприпасів. Американські військові, прагнучи відновити свої резерви, зброї і створити більш бойові запаси для стримування майбутньої військової агресії Росії та Китаю, матимуть право голосу щодо типу, кількості та темпів постачання зброї. Другим
Ускладнювальним фактором стане те, що з адміністрації Трампа попит на американську зброю з боку інших країн може зрости. Навіть побіжний аналіз власних даних НАТО показує, що багато країн або ледве-ледве, або взагалі не відповідають базовому рівню витрат НАТО на оборону, що становить 2% ВВП. Якщо адміністрація Трампа вирішить, що для співпраці з американськими військами потрібен вищий базовий рівень, це може призвести до появи великих замовлень на європейську і західну зброю. Яке місце посяде Україна в списку пріоритетів за такого сценарію, поки невідомо. Ніякого НАТО або відтермінування НАТО для України. Це буде значним ударом для України, оскільки членство в НАТО, а також інші гарантії безпеки були центральним елементом мирних пропозицій Зеленського. У комюніке Вільнюського саміту 2023 року йдеться про таке. Ми повністю підтримуємо право України обирати свої власні заходи безпеки. Майбутнє України у НАТО. Ми підтверджуємо зобов'язання взяти на саміті 2008 року у Бухаресті, що Україна стане членом НАТО. Відтермінування вступу до НАТО на десятиліття розглядатиметься як відмова Альянсу від зобов'язань, які він взяв на себе перед Україною щодо того, що в неї буде шлях до НАТО. Можливо, їм ще вдасться викрутитися, заявивши, що цей шлях буде довшим, ніж передбачалося, але всі побачать, що це насправді. Альянс НАТО відмовляється від своєї обіцянки, і це породить недовіру як усередині Альянсу, так і за його межами. Це буде капітуляцією перед вимогами Росії, і це буде величезною перемогою Путіна. У свідомості Путіна і подібних до нього авторитаристів це стане доказом того, що російська агресія проти України спрацювала. Тому що не допускати Україну в НАТО було основною вимогою Путіна перед війною. І якщо інші авторитаристи, подібні до Путіна, бажатимуть, що воєнна агресія проти своїх сусідів може принести плоди, чому б їм не використовувати аналогічні підходи? Відтермінування вступу до НАТО також дасть Путіну час на відновлення і можливе проведення майбутніх операцій проти України, щоб захопити ще більшу частину її території або повалити демократично обраний уряд. Росія продемонструвала здатність відновлювати свої сили набагато швидше, ніж вважалося можливим після їхньої поразки у битві за Київ. Цілком можливо, що через 5 років, після будь-якого результату переговорів у цій війні, Росія може знову вторгнутися в Україну. Саме так вона вчинила з Чечнею. У мирних переговорах будуть і інші аспекти, які я тут я не розглядав. У деяких з них будуть взяті з нинішньої української мирної пропозиції та десятки елементів її мирної формули, описаних на зустрічі Великої двадцятки у 22-му році. Такі елементи, як фінансова допомога Україні, поводження з воєнними злочинцями, санкції проти Росії і тих, хто її підтримує, є одним з найвірогідніших особливостей, але найімовірніше будуть і інші. Який вигляд матиме мирний план адміністрації Трампа, ще належить побачити. Але він з'явився в той час, коли Україна перебуває під тиском, що зростає, а західні країни не змогли розробити і реалізувати стратегію, яка допомогла б Україні перемогти російське вторгнення. Стратегія Заходу щодо України провалилася вже давно. Низка рішень адміністрації Байдена, включно з повільним постачанням зброї, відмовою у зброї ескалації для України, відмовою постачання далекобійної зброї та розміщувати натовські війська на початку війни призвели до того, що Росія вважає, що Заходу бракує волі для повної підтримки української перемоги, і що президент США більше боїться російської поразки, ніж української. Російський президент Путін, спостерігаючи за тим, як США і НАТО ухвалювали рішення протягом останніх 3 років, вочевидь вважає, що тепер він знає ціну своїм західним колегам. Він буде впевнено підходити до будь-яких переговорів і зможе представити досягнення Росії в цій війні, незважаючи на їхню величезну ціну як російську перемогу. А сам факт того, що ми опинилися в такій ситуації, коли сукупний добробут 5 найбільших членів НАТО – США, Німеччина, Великобританії, Франції та Канади – у 20 разів перевищує добробут Росії, а їхні збройні сили перевищують російські за технологіями, розмірами і потенціалом, є серйозним звинуваченням стратегічному мисленню, виконанню та волі тих, кого зараз називають Заходом. Більше не можна сказати, що стратегія Заходу щодо України провалюється. Вона вже явно і остаточно провалилася. Так не повинно бути. Але покоління західних політичних лідерів, які були привчені до недбалого стратегічного мислення довгим миром після Холодної війни та
дискреційними повільними війнами останніх двох десятиліть не змогли в достатній мірі скоригувати свій світогляд для того, щоб впоратися з нещадністю Путіна і його прихильників. Є стара китайська приказка. Задуши курку і налякай мавпу. По суті, якщо ви хочете вплинути на поведінку великого конкурента, нападіть і знищіть його маленького союзника. На жаль, стратегія США і НАТО щодо України за останні 3 роки, а також їхня стратегічна нетерплячість і схильність вступати в переговори з Росією, що володіє стратегічною ініціативою, означає, що Захід замість цього годує курку і заохочує мавпу. Ми ще пошкодуємо про це. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані.